Стабільна допомога у складні часи. Пересувний соціальний магазин МХП продовжує підтримувати українців. Сьогодні магазин на колесах прямує в село Митинці Хмельницької територіальної громади. Місцеві мешканці очікують автівку з нетерпінням. Кажуть, ціни доступні, а якість продукції відмінна. Доступні ціни – це вже я задоволена кормою, оліями. Кожен раз беремо. Я на всіх. У мене є чоловіка пай, в мене три. І на всі паї беру. Діти люблять. Я її внуки їдять. Коли возять, то я тут купляю собі постійно олій, курочки. А на базар поїдеш і розпустиш, і не знайдеш діла, а тут таке не лишається. В селі осталося жителів 200. В налічії. Прописано дуже багато. Нас дуже багато забрали на війну. І осталися бабусі, які навіть не можуть, не то що в Хмельник, до магазину дійти. То їм це прямо як манна небесна. То, що ціни нормальні, то, що продавці дуже гарні. І взагалі ми зернопродукту дуже вдячні. Проєкт реалізують у співпраці з МХП «Зернопродукт» та благодійний фонд МХП «Громаді». Послугами соціального магазину можуть скористатись пайовики та внутрішньо переміщені особи. І це далеко не єдина соціальна ініціатива. Благодійний фонд МХП «Громаді» та ПрАТ «Зернопродукт» МХП «Виробничий підрозділ Хмельник» тісно співпрацює. У нас є низка цікавих проєктів для орендодавців. Це посій насіння з МХП, збережи урожай з МХП, лікар для села, соціальний магазин. Це один із проєктів, який люди його дуже полюбляють, тому що є такі села, що навіть не доїжджає туди автобус, люди не мають змоги поїхати купити свіжу, нормальну продукцію. А наш магазин привозить майже кожен місяць, є в кожному селі, в якому продає цю продукцію, продукція свіжа. Магазин на колесах пропонує курятину та олію власного виробництва компанії МХП. Діє проєкт на території діяльності підприємства. Графік роботи мешканці того чи іншого населеного пункту знають заздалегідь. Дуже задоволені, оскільки ціна курки дешева в декілька разів, олія також дешевша, і люди постійно у нас, і багато пайовиків біля магазину, немає так, щоб приїхав магазин з 9 до 12 і там не було людей, або завжди є черга, всі вони завчасно займають чергу, всі завжди магазин працює і чекають, завжди телефонують, коли в нас має бути. Вони вже самі визначають, якщо сьогодні 13 число, то десь орієнтовно 15, 14, 12 соціальний магазин буде в них через місяць. Соціальний магазин МХП діє в 6 областях України – Черкаський, Вінницький, Київський, Дніпропетровський, Хмельницький та Житомирський. 10 стаціонарних і 6 пересувних магазинів змогли підтримати з початку 2023 року соціальними цінами на м'ясні продукти майже 60 тисяч пенсіонерів, малозабезпечених та родин внутрішньо переміщених осіб.